Розробки, якими пишаються українські підприємці. Сьогодні у Запоріжжі стартував масштабний промисловий форум. Він об'єднує представників бізнесу, профільної асоціації, владу та науковців. Протягом 3 днів підприємці демонструватимуть власний потенціал. Яким був перший день форуму, дивіться у наступному репортажі. Потужна платформа для взаємодії бізнесу із вітчизняними інженерами та програмістами. Саме так Запорізький промисловий форум-2020 називають його учасники. Адже на найближчі кілька днів Запоріжжя стало осередком для десятків компаній, які представляють власні розробки та готові до співпраці. Зокрема, Запорізька інженірингова компанія, яка вже з десяток років підкорює аерокосмічну галузь. Мы работаем для аэрокосмической области, где у нас есть проекты, внедренные уже на заводах, которые занимаются в космической технике, запускают спутники с помощью наших технологий, наших комплексов. С Дніпром сотрудничаете? Да, с Днепром не только завод «Южмаш», есть компания Firefly. Это называют их конкурентами Илона Маска, компании SpaceX. В Америке тоже. Это американская компания, имеет здесь одно из предприятий, завод свой, куда мы в том числе внедрили наши технологии, наше оборудование. Замовлень, кажуть, вистачає і у рідному Запоріжжі. Їхні технології використовуються у машинобудуванні та металургії. Попитом користуються роботизовані комплекси для металургійного виробництва. Это одно из самых современных оборудований, причем это роботизированная сварка. На Метинвесте был, в частности, на заводе ЗЛМЗ был внедрен процесс сварки шпал и компенсаторов. На сегодняшний день это очень современный. Оператору нужно только положить детали, нажать кнопку, и после этого идет весь процесс, отрабатывает полностью все оборудование. Это в технологическом процессе убирается тяжелый труд для человека, когда человек может заниматься умственным трудом, может заниматься различными другими вещами,